У Вашингтоні майже одразу оголосили про перший пакет допомоги на мільярд доларів. І Пентагон підтвердив готовність почати відправку зброї і боєприпасів. Що саме ми отримуємо і чи будуть у нас уже найближчим часом далекобійні ракети «Атакамс», розкаже Дмитро Анопченко, наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах. Зараз він наживо із Конгресу США. Дмитре, вітаю тебе. Отже, чого нашим бійцям чекати у найближчих поставках? Ну і коли фізично відбудуться ці поставки? Альош, про це є дуже повна інформація, тому що Пентагон вирішив це принципове рішення не робити з цього таємниці. Ну, звісно, завжди є закрита частина пакетів, закрита частина списків. Втім, по великому рахунку, більшість позицій американське військове відомство повідомляє пресі, повідомляє громадськості. Я питав військових, вони кажуть, робиться це з двох причин. По-перше, щоб показати самим американцям, що робить для них адміністрація, для України адміністрація Байдена. Ну і по-друге, показати росіянам, що Україні є чим боронити свою територію. Отже, той перелік, який ми отримали в Пентагоні, йдеться про новий пакет, в якому будуть і зенітні ракети, і ракети-перехоплювачі, і півтора десятки БМП «Бредлі», і сотні бронеавтомобілів «Хемві», кілька сотень «МРЕП» – це спеціальна модель бронетранспортерів із протимінним захистом, боєприпаси для «Стінгерів», снаряди для реактивних систем залпового вогню «Хаймарс», артилерійські боєприпаси 105-го, 155-го калібру, мінометні снаряди, ракети для протитанкових комплексів і так далі, і так далі, і так далі. Розумію, що питання виникає зараз, думаю, і у тебе, і у наших глядачів. Ну, а щодо дальнобійних ракет «Атакамс», чому вони не в переліку? Я якраз це з'ясовував, ну і пояснюють американські військові, що коли з'являється щоразу офіційне повідомлення про виділення боєприпасів, то «Атакамс» у переліку, який передається пресі і стає публічним, дійсно враховують, але просто в рядку боєприпаси для «Хаймерсів». Тобто окремо його не виділяють, і робиться це, зокрема, і з міркувань безпеки. Ну, як кажуть зараз в адміністрації президента американського, робиться це на прохання України. Ну, і лише зараз, постфактум, радник Байдена з національної безпеки Джейк Саліван, вийшовши до преси, у Білому домі повідомив, і це стало сенсацією, про це всі зараз в Америці говорять, що ще у березні в рамках додаткового пакету на 300 мільйонів США ухвалили офіційне рішення про виділення Україні близько сотні тактичних балістичних ракет «Атакамс» збільшеної дальності, тобто з дальністю до 320 кілометрів, а також варіант із касетними боєприпасами. Що цікаво, повідомляють, зараз теж кажуть вже про це відкрито, що Байден погодив принципово таке рішення ще у лютому, знадобився час для того, щоб його реалізувати, ну і ось в Держдепі пояснили, що лише на початку цього місяця перші такі далекобійні ракети фізично надійшли в Україну. Що цікаво, цю поставку до останнього тримали в секреті. Навіть конгресменам не повідомляли, лише лічені особи з керівництва Конгресу про це знали, і їх повідомив Білий Дім. І робилося це все, щоб ані сам факт, ані, що важливіше, логістика не стали відомими Росії. Тепер вже можна про це говорити, ну і пише про це дуже багато сьогодні американська преса, наприклад, газета «Політико» пише, що Україна за останній час, за їхніми даними, навіть двічі вже використала ті самі дальнобійні «Атакамси» для ударів по російському військовому об'єкту в Криму і під час атаки по російським силам поблизу Бердянська. Ну і зміну американської політики, бо раніше ці ракети далекобійні були в українському збройовому запиті, але американська адміністрація постійно відмовляла. Пояснюють кількома причинами, я теж про них скажу. І перша причина – це якраз реакція американської адміністрації на ті безпрецедентні обстріли цивільної інфраструктури, які сталися останнім часом. І в Америці вважають, що таким чином зможуть вирівняти баланс сил. Ну, давайте послухаємо, що щодо цього каже Джейк Саліван, радник президента із нацбезпеки. Пряма мова. Ми вже надіслали «Атакамси» і ще надішлемо, бо зараз маємо і можливості, і кошти. Не буду називати конкретну кількість, але вважаю, що це створить різницю. Так, у цій війні немає панацеї. Один тип зброї сам по собі не здатен стати універсальним рішенням. Все працює в комплексі, а ще на додачу хоробрість і вміння українських бійців, які і мають змінити хід цього конфлікту.
Ну а що ще сталося? Ще одна причина, яка дозволила цьому рішенню стати реальністю, це якраз власність Сполучених Штатів наростити виробництво боєприпасів. Ну от якраз маємо свіжу статистику, зокрема повідомляють, що з початку війни, ну така промовиста цифра, артилерійських снарядів 155-го калібру Америка стала виробляти вдвічі більше, а до кінця цього року ще має подвоїти цю кількість, ще має подвоїти цей обсяг. Ну, ідея зараз в тому, щоб Сполучені Штати мали можливість за рахунок власного виробництва, нічого ніде не шукаючи, не купуючи, задовольняти потреби України, потреби на фронті і робити це максимально оперативно. Ну і ще дуже важливо, американська адміністрація вважає, що того пакету тих грошей, які зараз вже виділені для України, які будуть просто доступні протягом найближчих днів, 62 мільярдів в цілому цього українського пакету, має вистачити на весь 2024 рік. Тобто восени, коли почнеться, ну, наблизяться вибори, буде період максимальної політичної турбулентності, на думку Білого Дому, на думку американської адміністрації, Україні не доведеться битися за ці гроші, знову просити щось в Конгресі, а у жовтні почнеться новий фінансовий рік. У Білому Домі вважають, що цих грошей, які передбачили для України, має вистачити аж до моменту, поки Америка визначиться, і або на другий термін залишиться Байден, або з'явиться новий президент. У будь-якому разі це має Україну убезпечити. Колеги, Київ. Дмитре, дуже тобі дякую. Це Дмитро Онопченко із Вашингтона, наш спеціальний кореспондент.